Навчитися української чи вдосконалити навички – будь ласка. В Ужгороді таку можливість створили безкоштовно для всіх охочих у рамках проєкту «Навчаємося української разом». Зацікавилися і переселенці, здебільшого російськомовні. Я намагаюся спілкуватися українською, але не завжди в мене все виходить на 100%, але я дуже намагаюся, хоча я тест на держслужбу, якщо ви знаєте, здала на ЦБ2 чи С2, ну на вищий рівень, але українська в мене така. Не дуже балакуча, але якщо зацікавлена в якійсь темі, то можу дуже швидко розмовляти, часто просто, щоб уповільнилась. І хочу, щоб моя українська була більш натуральною, з меншою кількістю расизму. Я вообще хотел, мечтаю выучить и говорить, и писать, и ну, понимать. Але ви розумієте? Да, я все понимаю. Ви навіть намагалися писати українською у вайбер-групі. Ну, да. Так що за це вам велике дякую. За фахом я бухгалтер, викладач звукоопліку і програма 1С для ФОПів. Мені вже тут запропонували роботу викладачом. Так. 1С і курсів бухгалтерії, але моя українська ніяка. Заняття організували фахівці Центру професійного розвитку педагогічних працівників спільно з управлінням освіти Ужгородської міської ради. Для дітей особливий підхід в ігровій формі. Професія. Давай, Даш. Як знаєш, так давай. Ми, якщо треба, допомагаємо. З маленькими слухачами. Віком від 5 до 10 років ми розбиваємо на дві частини. Одна з них суто українську мову вивчаємо, а на другій торкаємося трошки розвитку логічного та критичного мислення і називаємо цю половинку заняття «Логіка українською». Це робиться для того, щоб дітям змінювати різні види діяльності, адже дітки цього віку потребують певної різноманітності, невеликого відпочинку, рухової активності, діяльнісного підходу. Понад 300 людей вже долучилися до проєкту «Навчаємося українською разом». Це не тільки переселенці з різних куточків України, а й українці з-за кордону. Їх об'єднали у 11 груп. 4 з них працюють очно, решта – онлайн. Тривалість – година двічі на тиждень. Ми будуємо свої заняття в рамках цього проєкту таким чином, щоб це не були якісь звичайні уроки або шкільна програма. Наша, напевно, головна мета – щоб люди комунікували українською мовою. І в цьому їм допомагати. Адже багато хто, можливо, і знає мову, але соромиться розмовляти через те, що робить певні мовні помилки. І ми намагаємося надати як дорослим, так і діткам певні комунікаційні вміння. І, звичайно, чим більше говорити, спілкуватися рідною мовою, правильно вживати мовні форми. Формат занять залежить від вікових особливостей групи, але обов'язково включають різні активності, цікаві мовні і логічні завдання, ігри для дітей. Для дорослих теж підбирають цікаві завдання, аби їх мотивувати до вивчення рідної мови та підігрівати інтерес. Орієнтовно проект триватиме до травня. За потреби продовжать.